Наші вітання усім шанувальникам українського футболу прямо зараз на офіційному каналі в Ютубі харківського металіста 1925 розпочинається пряма трансляція матчу 19-го туру чемпіонату України серед аматорських команд сезону 2016-2017. І сьогодні лідер чемпіонату, команда «Металіст» 1925 зустрічається із футбольним клубом «Врадіївка» Миколаївської області. Цей клуб створений у 2014 році, але за ось ці три роки, які існує, вже встиг кілька разів стати чемпіоном Миколаївської області, виграти і суперкубок, і кубок Миколаївської області. Ну і от в чемпіонаті серед аматорів, зокрема в попередньому чемпіонаті, в попередньому сезоні команда посіла третє місце, здобула бронзові нагороди. А от в цьому сезоні виступає трошки гірше, грає так собі, будемо говорити, поки що на 9-й позиції, але у весняній частині вже не так собі, тому що команда поступово, по-перше, трошки підсилилася у зимове міжсезоння, а по-друге, за 6 зіграних матчів один виграла, 4 матчі зіграла у нічию, причому із досить сильними клубами, які у горі турнірної таблиці, і лише тільки один поєдинок програла. І тому от саме сьогодні на ОСК «Металіст» із командою «Металіст» 1925 Врадіївка спробує дати бій і спробує відібрати очки у лідера і фаворита сьогоднішнього поєдинку. Ну і, в принципі, «Металісту» 1925 також сьогодні необхідно здобувати перемогу. А так, команда зіграла на одну гру менше, ніж «Таврія Скіф» із Роздолу. До того ж, не забуваємо, друзі, що в попередньому турі, 18-му, а саме в Роздолі, «Металіст» 1925 програв із рахунком 0-4, зазнав у своїй історії першої з такої нищівної поразки. Тому перед власними вболівальниками, які поступово підтягуються на трибуни ОСК «Металіст», лише фан-сектор, як завжди, у повному складі. А вболівальники, я впевнений, сьогодні буде ще більше на трибунах ОСК «Металіст» арени. І сьогодні лише тільки перемоги чекатимуть від жовто-синіх, тому якраз саме жовто-сині будуть розігрувати першими у центрі поля. Арбітр зустрічі дав свисток про початок матчу. Роман Галіцин сьогодні, арбітр із Києва, столиці, обслуговує матч. Давайте одразу представлю бригаду арбітрів. Його асистенти Олександр Лапицький і Олег Парасунько. Вся бригада арбітрів із Києва. Четвертий резервний арбітр сьогодні Євгеній Назаров із Харкова. І інспектує сьогоднішній матч Оксана Єрмакова із Полтави. Ось така бригада офіційних осіб на сьогоднішньому поєдинку якраз саме працює в нас. Ну і матч у нас, як ми бачимо, вже розпочався. Є стартові хвилини. Ну і перейдемо швиденько до стартових складів. З гостей розпочнемо. За протоколом 30-й номер Ігор Шилов, воротар, 23-й Віталій Шпартко, 2-й Кирило Шиманець, 3-й Роман Мізернюк, він капітан команди, Василь Чернописький, номер 17-й, Костянтин Чаус, 20-й, Кирило Ратушний, 5-й, Дмитро Севедняєв, номер 10-й, Владислав Гончаров, 8-й, Дмитро Зайчек, 11-й, Артем Сандул, номер 7-й. Ось такий склад В'ячеслав Єремєєв поставив на цей поєдинок. Ну і господарі, звісно, що оболівальників харківського клубу найбільше цікавить, кого ж поставив на цей матч Олександр Презетко. Ну, в принципі, особливо великих змін немає, але все ж таки вони є. Ну, по-перше, сьогодні в центрі захисту із Владиславом Сидоренком буде діяти Максим Цвіренко під 24-м номером. Так, у нього вже в цьому сезоні були появи у чемпіонаті серед аматорів, дві появи у стартовому складі, виходив він і на заміну. Але от сьогодні якраз саме двом молодим, Сидоренку і Цвіренку, довірив місце у основному складі Олександр Презетко. Литвяк у запасі, Маслов травмований, досвідчений, от до сих пір ще перебуває у лазареті, а так би ось досить все-таки не завадив. Тому сьогодні ми бачимо на нову зв'язку. Ну, як нову? В принципі, якщо брати останні поєдинки, то в порівнянні з останніми поєдинками нову зв'язку центрбеків Сидоренко-Цвіренко. У воротах Владислав Федак, в нього 35-й номер, до речі, в Сидоренка 17-й, у Цвіренка 24-й. На флангах захисту у «Металіста» 1925 будуть грати Процевський, 46-й, Ємельянов, 22-й номер у Владислава. Ну і ще є, в принципі, несподіванка – це відсутність у стартовому складі капітана Сергія Давидова. Так, нападник сьогодні буде не на вістрі атаки, він на лаві, можливо, тільки з'явиться у стартовій зустрічі, у цій зустрічі на заміну, можливо, в другому таймі, можливо, в першому, ну це вже по грі побачимо. Але на вістрі атаки сьогодні Денис Котаренко, номер 30-й.
Півзахист. Андрій Ралюченко сьогодні з капітанською пов'язкою. Він віце-капітан команди є за відсутності якраз саме Давидова. Він сьогодні вивів команду «Металіст-1925». А в центрі поля він буде діяти з Сергієм Романовим, номером 20-м. А перед ними якраз атакувальний центральний півзахисник. Це Ярослав Дегтяренко. Так само він з м'ячем зараз віддає на своїх захисників. А на флангах за традицією діють зліва Олег Синиця, номер 10-й. І справа Дмитро Нерубенко, номер 88-й. Ну ось так, в принципі, як бачимо, тільки дві такі зміни. Саме поява у стартовому складі Максима Цвіренка, захисника, і нападника Дениса Скотаренка. Так, він є найкращим бомбардиром команди. Щоправда, своїх 12 м'ячів він забив 10 за квадро і 2 у весняній частині за свій новий клуб «Металіст-1925». Але, от, зокрема, в попередній зустрічі його не поставив Презетко у стартовому складі. Із Таврією з Київ вийшов він лише тільки на заміну. Після перерви одразу, в принципі, нічим не відзначився, як і вся команда провела той провальний поєдинок, тут варто визнати. Ох, вибачте, зараз тут може бути небезпечно. Розгортається атака через право флангу команди «Металіст-1925». Віддає Дегтяренко до центральної зони. Нерубенко, пробиває Нерубенко, влучає у Кирила Шиманця. Другим темпом може продовжити атаку харківська команда. Показує арбітр, що можна підійматися. Перехоплюють сині. І на фланзі тут Віталій Шпартко, але втрачає. І ще одна навісна передача, навіть прострільна, але занадто сильно. Все-таки тут ні головою, ні Скотаренко не дістав, ні на протилежному фланзі ніяк уже не встигав Дмитро Нерубенко. Ну от принаймні це перші пристрілки на стартовій зустрічі у цьому матчі на ОСК «Металіст» у харків'ян. Ну, пристрілки навіть їх не назвеш пристрілками, тому що ударів по воротах, площину воріт і ось завершення якраз саме цих атак у команди Олександра Прозетка не було. Сьогодні, от попри те, що на 9-й позиції у турнірній таблиці Врадіївка, все одно доведеться, я так думаю, нелегко все-таки команді Прозетка. Ну, от я говорив про ці результати, які були здобуті. Була якраз саме у попередній зустрічі. Перервана ця п'ятиматчева весняна серія без поразок в Радіївки поразкою на виїзді від Сімферопольської Таврії з рахунком 1-2. До цього було 4 поспіль нічиїх, причому одна з них, от саме якраз із Таврією з Київ, яка розгромила «Металіст-1925» в попередньому турі. Команда зараз на сьогоднішній день поки що ще до сих пір на першій позиції в турнірній таблиці, але оскільки вже Таврія з Київ зіграла свій матч 19-го туру напередодні, в суботу. І причому зіграла невдало, можливо, хтось не знає, але саме аутсайдеру «Авангарду» з Карюківки. Ну, хоча вже не «Авангард» Карюківка на останній позиції, а МФК «Первомайськ», але от саме «Авангарду» з Карюківки програли у Чернігівській області «Таврія» з Київ з рахунком 0-2. Це дійсно така ось перша сенсація 19-го туру. Відтак, тепер вже на 2 матчі менше має «Металіст-1925». І якщо сьогодні спроможний харківський клуб буде здобути перемогу, чи хоча б набрати очки, то знову поверне собі першу позицію. Ну і, звісно, що ще матиме одну гру у запасі, на відміну від Таврії з Київ. Тому ось такі якраз розклади. Поки що на цей момент, на цю секунду, «Металіст-1925» йде другим і на одне очко відстає від Таврії з Київ із Роздолу Запорізької області. Ну, але ще ми до турнірної таблиці подивимося. В принципі, свої завдання певні, можливо, десь і вирішує команда Врадіївка, яка набрала 15 очок, але тут така склалася ситуація, що ось за ці 3 тури до завершення чемпіонату Врадіївка на 5 очок відстає від Сімферопольської Таврії, яка йде 8-ю, і на цілих 7 очок випереджає «Авангард» із Карюківки, який набрав 8 очок, от так само, в принципі, як і Первомайськ. Тому сьогодні, ну, в принципі, незалежно від того, як зіграє команда В'ячеслава Єремєєва, все одно вище або нижче 9-ї позиції Врадіївка не опуститься. Але те, що сьогодні ця команда у синій формі із білими номерами на спинах, ось ці хлопці дадуть бій жовто-синім, тут можна, в принципі, не сумніватися. І подивіться, зараз навіть і атакує команда гостей через центр. Гончаров віддає на правий фланг. Тут може не бути небезпечно. Сиводняєв проходить. Не вдалося йому тут пройти захисників. Перехоплення у харків'ян. І по флангу Ємельянов зумів віддати на Синицю. Синиця так само на швидкості все намагається робити. Дивиться, як зіграти. Проходить до штрафного майданчика Синиця. І все-таки не дозволяють захисники йому тут у штрафному майданчику розвернутися і завдати удару, але кутовий заробляють господарі, будуть виконувати перший стандарт із
лівого флангу у цій зустрічі. Пішов виконувати кутовий, ну, звісно, що Сергій Романов. Він після того, як повернувся в останніх матчах після травми, бачимо, що навіть все-таки не після травми Сергій Романов, от, на відміну від тих, хто у лазареті у харків'ян, він, в нього була три матчі в дискваліфікації. От якраз після цієї дискваліфікації повернувся і в матчі, і в роздолі, а в поєдинку ще й з єдністю в позаминулому турі. І ось сьогодні він всі, як бачимо, стандарти виконує у команди «Металіст» 19-25. Невдалий, як бачимо, кутовий розіграли жовто-синя, але вони із м'ячем на чужій половині поля. Дегтяренко намагався з флангу віддати пас на Нерубенка. Ну, принаймні, аут заробив 14-й номер жовто-синіх, але залишив це право вкинути із-за бокової лінії Процевському. Процевський вкинув у центр на капітана Тралюченко. Ось Твіренко якраз був центральний захисник з м'ячем. Ємельянов ледь не втратив на фланзі, але зумів все-таки проштовхнути м'яча і віддати на фланг. Продовжується атака у господарів. Непогано тримають м'яч. Але ось якраз саме до завершальної стадії, до завершального пасу, і тим більше до удару, справа в нас поки що не доходить. Притримка була на фланзі, арбітр показує, що ну, буде, я так думаю, усне попередження. Так, він поки що усне попередження робить Максиму Цвіренко. Ну і схоже, що, напевно, сказав, якщо схожі якісь будуть затримки і порушення правил, то вже буде каратися жовтою карткою, тому що на фланзі потенційно небезпечний прохід все-таки зупинив Максим Цвіренко. Ну, добре, що цей технічний фол відбувся якраз саме в центральній зоні, до воріт дуже далеко. Ну, от якраз збираються сині виконувати цей штрафний, головою зіграв Сидоренко, і арбітр показує, що порушення правил було зараз у атаці. А ми дивимося, ось якраз саме цей прохід зупинив Цвіренко і не дозволив пройти Артему Сандулу. Сандул у цьому сезоні забив два м'ячі у складі Врадіївки, так само, як і Сиведняєв, який у старті, так само забив навіть не два, а більше, Гончаров. Він сьогодні під восьмим номером у стартовому складі. А у команди Врадіївка грає саме у центрі поля, на позиції от, фактично під нападником, фактично плеймейкер команди В'ячеслава Єремеєва. І ось восьмий номер Гончаров у цьому сезоні три м'ячі забив. Так, Врадіївка, можливо, десь не так багато і забиває, на відміну від Металіста 19-25. Але ось якраз саме ця трійця, Гончаров, Севедняєв, Сандул, можна назвати креативом команди Врадіївка. І от сьогодні саме їх варто остерігатися. Решта футболістів, якщо і забувала, то там по одному м'ячеві, та й, в принципі, функції у гравців команди гостей у сьогоднішньому матчі з тих футболістів, які менше забували, все ж таки менші. Функція, маю на увазі, більш все-таки захисні. Кидання за бокової лінії. Чернописький, лівий захисник, зробив кидання. І ще раз показує арбітр. По флангу вкидав. Буде ще один аут. Тут довго думає Василь, дивиться, кому у вільну зону краще вкинути. Вже секунд 5-6-7 уже пройшло. Нарешті вкидає Чернописький. На груди Ратушний прийняв, але відскочив м'яч саме від грудей Ратушного і перехопили харків'яни на своїй половині поля. Згортають атаку. Показує арбітр, що було порушення правил. Навіть не продовжував далі вже біг, та зупинився Ярослав Дегтяренко. Арбітр побачив, що дісталося по нозі. 14-му номерові жовто-синіх призначив штрафний. Ну, але мають перевиконати зараз на правому фланзі підопічні Олександра Призетка. А так, та поразка болюча з рахунком 0-4. Так, вперше ось за рік існування команди «Металіст» 19-25. Перша з таким великим рахунком. І тут не те, що справжнім таким кушом холодної води ця поразка стала у роздолі, а ось справжнім відром холодної води для кожного із гравців «Металіста» 19-25 стала та поразка з рахунком 0-4. Тому, зробивши певні висновки, сьогодні ми бачимо, випускає, ну от якщо подивитися на склад команди «Металіст» 19-25, то досвідчених футболістів фактично немає, всі молоді. І той же Давидов сьогодні капітан команди в запасі. Маслов травмований, я говорив про те. Пововаров сьогодні в запасі. Ось ця трійця наддосвідчених гравців «Металіст» 19-25. Вони сьогодні, ну, двоє з них можуть вийти на поле, один із них травмований центральний захисник.
Радує те, що Владислав Краєв відновився після травми. Він вже останнім часом давненько тренувався в загальній групі. І сьогодні він нарешті таки в запасі. Під восьмим номером Владислав Краєв сьогодні може вийти на футбольне поле. Ну, але це, напевно, якщо вже і буде, то, напевно, що вже все таки у другому таймі. У нас 13 хвилина у зустрічі. Ну і поки що небезпечних моментів у передусім харків'ян у цій домашній зустрічі для металіста 19-25 не було із Радіївкою. Достатньо так грамотно намагається оборонятися команда В'ячеслава Єремеєва. Не дозволяє перед власним штрафним майданчиком і у штрафному майданчику створювати загрозу і доводити справи до ударів. Поки що у грі ми Ігоря Шилова, голкіпера, фактично не бачили. Ось подивіться, навіть на підступах до штрафного одразу ж ліквідовують загрозу, перекривають усі вільні зони і відбирають здебільшого у більшості моментів якраз відбирають м'яч якраз саме на підступах до своєї карної зони сині. Тому шукають інші шляхи, шукають інші ключі, щоб увійти до штрафного майданчика і розігрувати ці комбінації вже до останнього. На лівий фланг переведений м'яч, а тут веде боротьбу Синиця, прострілює Синиця, але зумів дістати м'яч і вибити на кутовий Роман Мізернюк. Від капітана виходить на корнер. Знову з лівого флангу будуть виконувати цей стандарт харків'яни. І знову пішов, звісно, що робити навіс Сергій Романов. Ну, або, можливо, буде розіграш, тому що бачимо, що там Нерубенко, як бачимо, підходить. Але його переслідує Дмитро Севедняєв. Тому там немає. Буде все-таки навіс. Так, буде і навісна передача. У воротарський майданчик. Тут воротар кулаком дістав і вибиває м'яч Ігор Шилов. Але на підбиранні Ємельянов. Знову на лівий фланг віддає Ємельянов. Романов на Ємельянова. У штрафному майданчику Ємельянов. Ще один робить навіс. Удар головою Нерубенка. Але там має бути кутовий. Так, тому що був рикошет. Нерубенко головою пробив від захисника. М'яч з рикошети і вийшов за межі поля. Тому тепер уже з правого флангу пішов виконувати Нерубенко сам цей стандарт. Ну, була можливість. Давайте зараз подивимося цей корнер, потім поговоримо на ближню стійку. Простіл небезпечно, який момент зараз був. Як достатньо дотепно тут технічно намагався технічно пробити по воротах і підступно для голкіпера Олег Синиця із ближньої стійки. Це награна, напевно, комбінація кутового. Награний розіграш кутового. І небезпечно може бути контрвідповідь у вихід. Ух, який момент зараз є у Артема Сандула. Проходить на швидкості Сандула, вривається штрафний майданчик, але лівою не зуміє завдати нормального удару. До останнього його все ж таки переслідував Процевський. І будемо так говорити, десь завадив завдати прицільного удару. Одразу ж дивимося повтор. Ось на швидкості. Через центральну зону він пройшов. Ми бачимо, що дуже швидкісний цей Сандул. У штрафний вирвався метрів 14 лівою, намагався пробити. Але вже дуже важко йому це було зробити із-під Процевського. Завадив все ж таки 46-й номер харків'ян. Ну і не вийшов цей удар взагалі. Не попав на м'яч. Не попав на ногу м'яч, тому змарнована нагода. Все ж таки відзначимо цей момент на початку 16-ї хвилини. Контрвідповідь в Радіївки при перехопленні м'яча на своїй половині поля. Достатньо швидко зуміли вийти від оборони у контратаку і пас на швидкісного Артема Сандула. Тому от якраз саме цього прутконового сьомого номера в Радіївки варто остерігатися. От він фан-сектор. Ультрас харківського металіста 19-25. В повному своєму секторі, 14-му і 15-му, вони збираються ось тут. І дуже самовіддано підтримують свою команду. Але не забуваємо, що і на гостьових матчах металісти 19-25 зазвичай 40-50 фанатів слідують за своєю командою. І ця підтримка, звісно, ще лише тільки до снаги металісту 19-25. Знову Врадівка атакує. Хороший довгий пас на лівий фланг. Тут Зайчек зумів виграти боротьбу у Процевського. Вривається штрафний майданчик, проходить лівою, буде бити. Пробиває, але рятує зараз тут уже Сидоренко. І 18 номера металіста 19-25 м'яч виходить на кутовий. От два моменти. Буквально з інтервалом трохи більше, ніж хвилину. Ну, півтори хвилини нехай пройшло. Але момент ось саме і це забігання швидкісне у Сандула. І нагода, яку дозволив на фланзі Процевський створити якраз саме Дмитру Зайчику, який пройшов у штрафний майданчик. І цей Зайчик завдавав удару, знайшов вільну зону, але і в останній момент зумів розгадати цей намір. Побачив, що збирається бити по воротах
Зайчик, і Сидоренко розгадав цей намір. Надалі стійку йде невесна передача. Тут головою все-таки вибиває м'яч Цвіренко. Так, саме від голови Цвіренка м'яч виходить за межі поля. Буде вкидання із правого флангу для синіх. От ви навіть бачите по стартових хвилинах цієї зустрічі. Зіграли команди майже 18 хвилин. Ну, менше половини першого тайму. Але те, що сьогодні хлопчиками для биття в Раді, яка йде на 9-й позиції, не буде, тут можна в цьому не сумніватися. Я пригадую попередній домашній поєдинок металіста 19-25 із Єдністю. Дуже агресивно і в такому атакувальному, наступальному темпі команда Прозетка розпочала. Зуміли забити. Так, нехай там і пенальті, я пригадую, призначений був після прострілу і порушення правил на Давидові. Але пенальті реалізували, і от після пенальті забили ще. І в підсумку справа дійшла до погрому. 4-0 був рахунок, повністю переграли Єдність. А Єдність, то в турнірній таблиці, на 4-й позиції. І тоді з командою Іллі Близнюка було, ну, навіть по першому таймі того матчу, пригадую, було значно легше харків'янам, ніж сьогодні у першому таймі поєдинку із цією Врадіївкою. Достатньо, як бачимо, непоступливою командою. І те, що на 9-й позиції йде Врадіївка із 11 команд, тобто на 3-й позиції з кінця, це абсолютно нічого не значить. Тим більше, ось якраз після зимового підкріплення і підсилення ми бачимо, що навесні достатньо хороші результати показує команда В'ячеслава Єремеєва. Ну, так би не ця поразка в попередньому турі від Сімферопольської Таврії у Бориславі. Поступилися на виїзді з рахунком 1-2, то могла б бути і шестиматчева весняна серія. Тобто жодного матчу навесні так би Врадіївка і не програла, починаючи з початку квітня. А результати тут, все почалося із погрому Полісся Житомирського 3-0, причому на виїзді, так? На виїзді Врадіївка 3-0 виграла, а потім нічиї із Первомайськом 2-2, із Вікторією з Миколаївки 0-0, із Єдністю 1-1, із Таврією Скіф, як я говорив, 0-0. І от сьогодні, ну, принаймні, поки що ми бачимо, що за ці зіграні 20 хвилин дає бій синя команда жовто-синім. Ну і так само намагається не дозволяти створювати нічого у своїй карній зоні. А ми знаємо, що металіст намагається грати в комбінаційний футбол, і 1925 намагаються, ну, ось цими якраз саме перепасовками в центральній зоні, на фланги, розігрувати комбінації і десь до останнього знаходити вільні зони, забивати, намагатися велику кількість стандартів реалізовувати. Поки що це за зіграні 20 хвилин у цьому поєдинку команді Олександра Прозетка не вдається. Було виконано кілька кутових, але ось по-справжньому небезпечних моментів. Ну, от хіба що той момент, коли, пригадуєте, справа флангу кутовий виконував Нерубенко на ближню стійку цю награну комбінацію. Награний розіграш кутового і технічно намагався перехитрити на ближній стійці Синиця захисників і голкіпера і спрямувати технічно м'яч так фінтом у ворота. Але все одно захисники вибили і ліквідували ту загрозу. А знову пас на Сандула. Сандул тут прийняв м'яч, зумів навіть на партнера віддати, але відбилися жовто-сині. На чужій половині поля вони з м'ячем не вдалося зачепитися Синиця. Але Синиця до останнього бореться і ледь не відібрав. Навіть зачепився, м'яч відскочив до захисників, вони вибили. І вже у центральній зоні тут Гончаров. Гончаров дивиться, кому віддати, на лівий фланг. А припасовує на Зайчика, але занадто сильно. І не дістає 11 номер Врадіївки. Буде вкидання за бокової лінії для Процевського. Ну, поки нічого цікавого не відбувається. Я сказав про те, що несподівано напередодні 27 травня у Карюківці, у Чернігівській області, авангарду, аутсайдеру Таврія Скіф поступилися. Але були зіграні ще два поєдинки. Полісся Таврія і Квадро Єдність. Ні, не дається і тут також пройти. Не пройшов цей пас на правий фланг на Дмитра Нерубенка, тому буде аут для Врадіївки. А так от Квадро грала із Єдністю команда і харків'яни. Ще одна харківська команда, причому одразу скажу, що в якості анонсу, що найближчий матч металіст 19-25 буде грати 31 травня, зовсім вже буквально скоро, сьогодні неділя, понеділок, вівторок, вихідні дні будуть для команди Прозетка, а вже у середу наступний матч, так, перенесли цей матч останнього туру,
22-го, але перенесли його якраз саме на 31 травня за домовленістю із Квадро. От якраз саме із Квадро, який із рахунком 0-1 у себе вдома поступився єдності і Сплисок. Команда Іллі Близнюка набрала 3 очки на виїзді. Процевський тут із м'ячем на фланзі робить навісну передачу, але безрезультатно. Занадто, ну як, достатньо непогана була навісна передача, але не дістав Скотаренко. Ну і прямо в руки голкіперові м'яч полетів. На правий фланг одразу ж тут вибив м'яч. Ігор Шилов, вже втрата відбулася у гостей. Ну і ще один матч, Авангард, я сказав, Квадро єдність також. І Полісся напередодні з рахунком 2-0 перемогло Сімферопольську Таврію у себе вдома. Тому на сьогоднішній день у турнірній таблиці, от якраз завдяки цій перемозі, Авангард має вже тепер 17 матчів і 11 очок. І вже тепер на відстані 4 очок лише від Врадіївки. Єдність 29 так само, як і Солі Плюс, але ми пам'ятаємо, що харківські Солі Плюс знялися із чемпіонату декілька турів тому і будуть лише виступати у чемпіонаті Харківської області. Тому залишаються дві команди із Слобожанщини у чемпіонаті серед аматорів. От якраз саме Квадро із Первомайського Харківської області. Ну і Полісся набрало 24 очки, наблизилося за очками, порівнялося із Квадро, але команда із Первомайського має на одну гру зіграно все ж таки менше. Ось такі зараз розклади в турнірній таблиці. Ну і повертаємося знову до нашого матчу. Вже зіграно достатня кількість часу. Рахунок до сих пір 0-0 і до сих пір без реальних моментів, передусім для команди Олександра Призетка. Ну, власне, окрім тих двох контрвипадів небезпечних з інтервалом у півтори хвилини, коли, пригадуєте, міг на швидкості Санду втекти і завдавав удару лівою, але м'яч із ноги в нього все-таки зіскочив, так і не зумів нормального удару в штрафному майданчику завдати. І момент був у Зайчика. Ось зараз Зайчик прострілював із лівого флангу. Ось той момент у нього був, коли він сам проривався у штрафний майданчик, але блокував Сидоренко. Ось зараз у нього була спроба через лівий фланг при перехопленні прострілити. Знову безрезультатно. ...25 хвилин рівно команди зіграли. Романов на лівий фланг. Зумів точний пас віддати на Синицю. Синиця йде в обіграш, але не так то й просто йому тут переграти захисника. А втім, зберігся м'яч у харків'ян. Знову потрапив від Ємельянова до Синиці, а Синиця далі на фланг віддавав дуже неточний пас. І на тому захлинулася атака команда «Металіст» 19-25. Чернописький, хороший пас вперед. Там лише тільки Костянтин Чаус був. Але у боротьбі з двома одразу йому не вдалося не те, що зачепитися за м'яч, а й дістати його. Перехоплення у харків'ян і порушення правил арбітра фіксує. Жовтої картки немає, але штрафний, хоча й відстань тут далека, все-таки для харків'ян це нагода. Розігрують швидко. Ні, показує арбітр, що потрібно за свистком розіграти. Не так, як це було ось зараз. Розіграш від Синиці на Романова, Романов на фланг. Потрібно встановити м'яч на ту позначку, куди попросить арбітр Роман Галіцин. Ні, Цвіренко не виконує цей штрафний. Пішов все-таки Нерубенко. Тут поруч Процевський на правому фланзі. З ним розіграє. Ну тут 9 метрів, по-перше, немає. Так, арбітр показує, що потрібно все-таки Артему Сандолу відійти подалі від м'яча, хоча він там і один в цій імпровізованій стінці. Йде навісна передача. Головою захисник вибиває на фланг. Дегтяренко. Зумів дістати м'яч Дегтяренко. Робить простильну передачу Ярослав. І захисник вибиває на аут. Буде вкидання для жовто-синіх із правого флангу. Процевський на Синицю. Ну, бачите, як зовсім такі трошки в недодачу віддав зовсім м'яку таку передачу несильну на Синицю і перехопили сині. І арбітр показує, що так, вийшов м'яч за боковою лінією. Два м'ячі на полі, потрібно перевиконати вкидання із за боковою лінії.
Ну і без моментів поки що Скотаренко. А так, поєдинок із єдністю. Останній домашній пропускав Денис через дискваліфікацію. І без нього 4-1 металіст 19-25 розгромив команду із Плисок. У попередній зустрічі лише практики мав один тайм, другий. І от сьогодні поки що, можливо, десь відчувається, що ну нехай один, півтора фактично так тайми, півтора матчі. Будемо так говорити, матч повний, один тайм. Нема положення поза грою? Ні, арбітр показує, що нема положення поза грою. Який момент зараз і можливість забити у команди «Єдність», який момент не реалізовує Кирил Ратушний. П'ятий номер команди «Аврадіївка». Контрвипад прогавили зараз захисники. Ну тут ми на повторі подивимося, чи був офсайд, чи ні. Чи було положення поза грою в цьому ігровому епізоді? От поки у нас якась пауза. Дивимося, ось де цей прохід. Пас. Ну тут всі все повтору непомітно із цієї камери, чи є офсайд, чи ні. От якась трошечки тут запізнилася, як ми бачимо, трансляційна камера у нас із тим, щоб зафіксувати, чи саме в момент пасу було положення поза грою у Чау, у Ратушного, чи ні. Ну, давайте подивимося із цього ракурсу. Ну, тут також непомітно, але ви знаєте, не виключено, що положення поза грою було. От навіть з цього епізоду, з цієї камери, з повтору у другій трансляційній камері, помітно, що не виключено, що положення поза грою все-таки тут було у Кирила Ратушного, але арбітр не зафіксував офсайд. Хоча, можливо, якщо в момент пасу він знаходився на своїй половині поля і перетинав центральну лінію в момент пасу і ще на своїй половині поля, то тоді, звісно, що офсайду не було. Тому тут, якщо так це було, от ми, на жаль, повторі не побачили це, але якщо це так було в момент пасу, от саме в момент передачі м'яча, то тоді положення поза грою все-таки там не було і чисто. Арбітр відпрацював на відміну у цій ігровій ситуації. Ну, але тим не менш, варто говорити, напевно, про те, що ось ці моменти, де захисники дозволяють такі швидкісні контрвипади і передачі довгі зі своєї половини поля у середню лінію і в зону нападу, дозволяє організовувати команді «Врадіївка», то ну, таких моментів, звісно, що для харків'ян хотілося, щоб їх було поменше, якщо вони хочуть сьогодні перегравати команду В'ячеслава Єремеєва. Атакують через правий фланг харків'яни. Не вдалося, ну, вдалося прострілити, але не вдалося до удару справи довершити. І ще один момент. Так само пропускають зараз і дозволяють пройти самому Артему Сандулу. Вже настигали його, намагаючись нас догнати. Два захисники зуміли все ж таки це зробити і зуміли завадити Артему Сандулу завдати удару по воротах. Тому там був рикошет і кутовий зробили із правого флангу гості. І пішов виконувати цей стандарт Дмитро Сиводняєв. Розіграв Сиводняєв із Гончаровим. Неруменко. Так, на випередження вдало зіграв, підштовхнуло його у спину, показує арбітр Роман Галіцин. Буде штрафний на своїй половині поля. Майже в центральній зоні виконувати команда «Металіст» 19-25. Ну, давайте пригадаємо. Чотири моменти. Ось ті два моменти, коли спочатку, ще фактично в самому дебюті зустрічі на стартових хвилинах, якраз стартовий цей проміжок часу, був швидкісний перехід від оборони у атаку і вихід Артема Сандула, коли у нього м'яч злетів із ноги, він не зумів завдати удар лівою. Потім через півтори хвилини, момент, коли через лівий фланг Дмитро Зайчик зумів пройти Процеївського, увійти в штрафний майданчик. І лише в останній момент простріл заблокував Сидоренко. Момент, коли була знову ж таки адресована передача майже від свого штрафного майданчика, ну так метрок у 20 від лінії власних воріт. І захисники вже змушені були нас доганяти. І вихід сам на сам фактично був у Артема Сандула. І змарнував він ту нагоду. І через кілька хвилин ще одна нагода була у Врадіївки. Ось якраз саме цей останній момент. Точніше, спочатку був момент саме у Ратушного. На Ратушного той пас був. Третій момент на Ратушного передачі. Змарнована нагода. І четвертий момент у Сандула.
А коли в останній момент захисники блокували, перевели на кутовий. Ось ці чотири нагоди і ці швидкісні контратаки, переход від оборони у атаку, варто визначити у команди Врадіївка. І ось, схоже, що цією зброєю намагається команда В'ячеслава Веремєєва бити металіст 19-25. Ну а ще у харків'ян ми бачили. Поки що, ну, принаймні, давайте зараз подивимося на цей пас. Скотаренко, штатному майданчику! Хороший момент зараз був. Скотаренко обігрувався із Синицею. Синицею, мов, один дотик віддав у штрафну зону. І не зумів зачепитися нормально за м'яч Денис і обробити його, і навіть не те, що задати удару, а саме якраз і обробити м'яч. Кинули за боковою лінії. Гості, так, показує асистент арбітра прапорцем, що потрібно тепер вкинути із-за бокової лінії жовто-синім. А ми дивимося ось де цей повтор. Скотаренко проходить, віддає на Синицю. Синиця одним дотиком зупинив, другим також обробив. І з третьої спроби віддав на Скотаренка в штрафний майданчик. Ну а там уже, бачите, поруч із двома захисниками трошки загубився Денис. І не зумів обробити м'яч і створити небезпеку біля воріт Ігоря Шилова. От якраз саме так. До останнього намагається розіграти, якщо не через фланги на вісами, то розіграти через центр і увійти у штрафний майданчик харків'яни. Але поки що їм це не вдається. І як таких от так по-справжньому реальних моментів, на жаль, поки що ми для команди Олександра Прозетка за зіграні вже 34 хвилини у першому таймі не бачили. І знову передача на Сандула. У штрафному майданчику простріл Сандула! Рикошет там був, кутовий, так, намагався дістати голкіпер Владислав Федак, тому що бачив, що від захисника виходить на кутовий, дістав, але не зумів втримати м'яч у руках, і тому буде із правого флангу зараз виконувати корнер Дмитро Саведняєв. Складна це Врадіївка. І команда не хоче тут аж ніяк поступатися, і причому, бачимо, достатньо швидко адаптувалася на арені ОСК «Металіст», і не відсиджується у захисті, не обороняється всією командою. Йде навесна передача, кулаком Федак відбив, молодець Федак тут вибив на за межі поля, на аут, достатньо далеко, тому вкине зараз із-за бокової лінії команда гостей. Чорнописький буде вкидати. Ну і бачимо, що аж на кут своєї технічної зони вийшов В'ячеслав Єремеєв і показує, що щось підказує своїм партнерам, своїм підопічним. Ну а там уже якраз партнери по команді на футбольному полі також передають вказівки тренера. В'ячеслав Єремеєв, він, в принципі, народився цей тренер у Москві, і він навчався в Дюшор ЦСКА московського. І от в кінці 80-х він все-таки переїхав до України, в Одесу переїхав. Виступав як футболіст за команди СКА Одеса, і за Чорноморець навіть трохи пограв. І в складі моряків він навіть ставав бронзовим призером чемпіонату України володарем Кубка на початку 90-х. Потім він переїхав і пограв за кордоном, от, зокрема в Угорщині, і пограв в Казахстані в команді Атирау. Ну і от потім, після того, як завершилася вже його кар'єра, він якраз саме і почав тренувати в одеському «Здюшор» чорноморця з 2010 року. Ну і вже через декілька років він очолив команду «Врадіївка». Давайте подивимося зараз повтор ігрового епізоду, коли арбітр зафіксував порушення правил, і ось тут Романов, ну, вже після того, як дісталося по нозі 20-му номерові Чаусу у боротьбі із Синицею, а потім ще й була сутичка Романова. Ну і бачимо, що в тому ігровому епізоді якраз саме Костянтину Чаусу більше дісталося, йому лікарі надають допомогу. Ну а поки в нас пауза у грі, то, ну, скажу, все-таки продовжу цю розповідь свою про В'ячеслава Єремєєва. Якраз саме він в січні 2017-го, ось це зимове міжсезоння, про що я говорив, він очолив команду «Врадіївка», змінивши на посаді головного тренера В'ячеслава Мазераті.
І от якраз саме під керівництвом нового тренера, який із Одеси прибув і тривалий час попрацював із молодими гравцями у системі Одеського Чорноморця. Зараз він як повноцінний вже тренер. І бачимо, достатньо непогано себе проявляє. Ну, от, принаймні, ті поєдинки у весняній частині, які ми вже побачили сьогодні у виконанні, взагалі, цієї весни 2017 року у команди Врадіївка, ми бачимо, що результат є. Перемога, 4 нічиїх, лише тільки одна поразка в 6 матчах. І сьогодні ми бачимо, по першому навіть тайму віддає бій команда гостей підопічним Олександра Прозетка. Ну що ж, у нас, на жаль, дуже прикрий момент. І от якраз поки я розповідав про Єремєєва, на ношах працівники медперсоналу винесли 20-го номера Костянтина Чауса. Зараз необхідна буде заміна. Я вже бачу, що перевдягнувся Дмитро Салоніков під 21-м номером. І він вийде на футбольне поле якраз саме у середню лінію. Гра в нас поновилася. От є можливість. Романов. Ліве він не пробив, але прорвався до штатного майданчика і правою прострілює. Прострілював, але ліквідував цю загрозу Ратушний. І вибиває за межі поля. Була нагода зараз у металіста організувати атаку і завершити її як мінімум прицільним ударом по воротах. Але лівою не бив Романов, адже в нього все-таки робоча права. Була в нього вільна зона для того, щоб лівою завдати удару за меж штрафного майданчика. Але почав підробляти, змістився на правий фланг, прострілив. Ну, кутовий заробили, тому що Ратушний вибив на цей кутовий. Кутовий, ми бачимо, розіграли жовто-сині. І на фланзі тримають м'яч. Іде навесна передача. І удар по воротах! От він нарешті удар. Пробував Денис Скотаренко. Це, ну, фактично його дійсно перша прострілка у першому таймі. За зіграні майже 40 хвилин зустрічі у Дениса Скотаренка фактично ось як навіть як таких напівмоментів. Це не момент, тому що удар значно вищий воріт. Це напівмомент. Але навіть таких напівмоментів поки що у Дениса Скотаренка не було. Отож, перша вимушена заміна. І замість 20-го номера Костянтина Чауса на поле виходить 21-й Дмитро Салоніков. Ну і знову пауза у нас у грі. Але лікарі, схоже, що тут, ні, мабуть, знадобиться допомога. Але здалося, що так якось так різко підвівся Романов. І схоже було, що йому допомога не потрібна. Ну, схоже, що дійсно йому допомога і не потрібна. Підвівся, гру він продовжить. Допомога лікарів, які вже вибігли на футбольне поле, не потрібні. Не потрібна гравцеві команда господарів. Ну, але арбітр перед цим зупинив зустріч. Точніше, навіть гравці металіста 19-25 вибили, ну, зупинилися і не продовжували атаку, тому спірний м'яч його вкинув арбітр, і футболісти Врадіївки відпасували на захисників на жовто-синіх. І вони знову намагаються будувати свою чергову позиційну атаку. Синиця залишається з м'ячем. Проходить Олег до штрафного майданчика, небезпечно прострілює Синиця, але ж там нікого немає на підступах. Як так? На підступах до штрафного майданчика немає нікого, щоб у вільній зоні завдати удару. І одразу ж контрвідповідь, як це ми вже не вперше бачимо у першому таймі, контрвідповідь в Радіївки. Намагається одразу швидко про перехоплення м'яча на своїй половині поля, а команда Єремєєва відрізати середню лінію і віддавати одразу ж паси в розрахунок на швидкісного Артема Сандола, а якщо не на Сандола, то на лівий фланг на Дмитра Зайчика. Але в даному випадку якраз саме на лівому фланзі опинився лише Зайчик. І лише Сандул, точніше, сьомий номер, вже вкинули із-за бокової лінії сині. Програє повітря капітан, але все-таки потрапляє м'яч до Кирила Шаманця, вибив Кирило вперед. Розрахунок якраз саме знову ж таки на сьомого номера Артема Сандула. Не вдалося сімці зачепитися за м'яч. Ну і навіть подивіться, потихеньку намагається десь, хоча і не сильно пресингувати високо, але десь намагаються на чужій половині поля йти у активний відбір поодинці. І
ну, хоча б якось, але пресинг застосовувати на чужій половині поля і достатньо високо зустрічати команду «Металіст-1925», а всередині поля другою лінією, не дозволяючи до штрафного майданчика підступатися. Б'ється сьогодні Врадіївка. 42,5 хвилини команди у першому таймі зіграли. Рахунок до сих пір у нас не відкритий. 0-0. А так, територіальна перевага і значно більше із м'ячем команда Олександра Презетка. Але моментів, ну, видумати, на жаль, коментатор не може ці моменти. Дійсно, цих моментів у жовто-синіх фактично не було. Захист перед штрафним і у штрафному майже нічого не дозволяє. А ті стандарти, які були кутові, я маю на увазі, загрози ніякої не приносили. Ну, окрім тієї спроби завдати удару по воротах Синиці з ближньої стійки. А простріли з флангів також. Розіграші через центр коротким пасом, щоб вийти у штрафний майданчик і там завдати завершального удару. А також результату немає. Був момент нещодавно у Скотаренка, удар здалеку, але значно вищий воріт. Все, поки що нічого, на жаль, на цю хвилину в першому таймі пригадати у діях команди «Металіст-1925» не можна і за моментами. І навіть ті у контрвипадах моменти, які були у команди «Врадіївка», все-таки варто визнати, що були гострішими, аніж у «Металіста-1925». Ось саме ця зброя – швидкісний перехід від оборони до атаки. Цією зброєю намагається бити, хоча і не вдається, але намагається бити команду «Врадіївка» жовто-синіх на його половині поля. Положення поза грою арбітр фіксує. Так, тут офсайд. Одразу і асистент запалив прапорець, і головний арбітр Роман Галіцин зафіксував положення поза грою. Тому на своїй половині поля у центральній зоні буде виконувати Ніна Мезернюк. Капітан пішов подалі. Буде воротар навіть Ігор Шилов виконувати. Одна з останніх спроб. Так, тому що і пішла вже остання хвилина першого тайму. А Шилов закидає до штрафного майданчика. Тут головою зіграв вдало Сидоренко. Порушення правил проти Дмитра Нарубенка. І це Дмитро Салоніков, який вийшов на заміну замість травмованого Костянтина Чауса. Зіграв достатньо високо піднятою ногою проти Нарубенка і завалив на газон 88-го номера харків'ян. Дві хвилини компенсованого часу. Показує арбітер. Ну, у нас були зупинки, ми пригадуємо, кілька разів лікарі виходили на футбольне поле, надавали допомогу. Така саме найбільше часу зайняла та ситуація із Костянтином Чаусом, коли на ношах його працівники медперсоналу виносили за межі поля і відбувалася заміна. Плюс сама заміна, це зазвичай плюс 30 секунд у футболі. Тому ось ці дві хвилини, це ті дві хвилини, які команди дійсно не дограли у першому таймі. Небезпечно може бути нарешті у харків'ян. Синиця, проходить Синиця по флангу, але тут заборився з прострілом. Ну, він шукав вільну зону для прострілу. І побачив, що лише з-під захисника якось можна йому це зробити. І в останній момент вже вирішив це, вже робити цей простріл. І заробив принаймні аут. Ще один простріл. Розіграло кидання за боковою лінії. І прострілював, хто там був? На суть важливо. Небезпечний момент зараз був. На останніх секундах першого тайму вже в компенсований час. Із лівого флангу загроза була створена, але до прицільного удару у воротарському майданчику справа не дійшла, хоча там були і той же Денис Скотаренко, і у штрафному майданчику перебував Ярослав Дегтяренко. Секунди ще є у однієї з команд провести завершальну атаку у першому таймі. Ну, це можливість у Врадіївки. І знову пас на все того ж Сандула. Як небезпечно знову могло бути. Гончаров віддав пас на вбігаючого Сандула у штрафний майданчик. Лівою без роздуму вирішив пробити сьомий номер синіх. І від дальної стійки м'яч все-таки далеко пролетів, але це іще одна нагода була. Чи вистачить часу? Зовсім мало. 5 секунд. Все, вичерпано, компенсований час. І в цей момент арбітр зустрічі Роман Галіцин
сповіщає своїм свистком, що команди можуть іти у роздягальню на 15-хвилинну перерву. І слухатимуть зараз настанови тренерів обидві команди. І настанови Олександра Прозетка з 25, і настанови В'ячеслава Єремєєва, команда футбольний клуб «Врадівка». Ми ж також перепочинемо і після перерви, вже на початку другого тайму, продовжимо нашу трансляцію на офіційному сайті в Ютубі футбольного клубу «Металіст 1925».
Друзі, ми повертаємося на ОСК «Металіст» у Харкові, де в рамках 19-го туру Чемпіонату України з футболу серед аматорів команда «Металіст» 19-25 продовжує свій поєдинок із футбольним клубом «Врадіївка». Поки що після першої половини зустрічі рахунок не відкрито. До сих пір 0-0, без забитих м'ячів. Першими тепер будуть з центра поля розігрувати якраз саме гості і підопічні В'ячеслава Єремеєва. Давайте пригадаємо склади команд. Отож, у воротах Ігор Шилов стоїть у Врадіївки під 30-м номером. В лінії захисту справа наліво грають Віталій Шпартко, 23-й, Кирило Шиманець, 2-й, Роман Мізернюк, капітан команди, 3-й, Василь Чернописький, 17-й. А всередині поля Костянтин Чаус, номер 20-й, грав у середній лінії, і замість нього у першому таймі через травму він залишив межі поля і вийшов Дмитро Салоніков. І діє він у центральній зоні разом із іншим опорним півзахисником Владиславом Гончаровим. Кирило Ратушний, 5-й номер, ось якраз на цей момент саме Владислав Гончаров, який навіть більше грає на атаку у центрі поля. Кирило Ратушний і ось тепер уже під 21-м номером Дмитро Салоніков. Ось це кістяк і центр поля команди Єремеєва. На флангах діють Дмитро Севедняєв, номер 10-й. Із права, зліва Дмитро Зайчек, 11-й. І на вістрі атаки Артем Сандул, номер 7-й. А саме так грають гості за тактичною схемою «Металіст» 19-25. У воротах номер 35-й голкіпер Владислав Федак. А в захисті грають із права наліво 46-й Олександр Процевський, 17-й Владислав Сидоренко, 24-й Максим Цвіренко, 22-й Владислав Ємельянов. В опорній зоні капітан команди сьогодні Андрій Ралюченко, 32-й номер, поруч із ним Сергій Романов, 20-й. І більше із акцентом садки на атаку діє Дмитро Нерубенко, Ярослав Дегтяренко, номер 14-й. А Дмитро Нерубенко діє в середній лінії на позиції правого півзахисника, в нього номер 88-й. Зліва Олег Синиця, номер 10-й. І на вістрі атаки Денис Скотаренко, номер 30-й. У найкращого бомбардира «Металіста» і в найкращого бомбардира чемпіонату у другій групі чемпіонату серед аматорів 12 забитих м'ячів. І сьогодні в нього тільки лише одна у першому таймі була можливість. Він вдарив здалеку, але значно вище воріт пролетів м'яч. І, в принципі, більше в нього не було моментів, як і загалом фактично у першому таймі у команди «Металіст» 19-25. Врадіївка достатньо компактно, дисципліновано і організовано діючи у захисті. Мало що дозволяє підопічним Олександра Презетка у завершенні атак. Тому на підступа до штрафного майданчика фактично всі атаки губляться. А навіть якщо і вдається проходити до карної зони свого суперника, харків'янам так поки що в першому таймі принаймні не вдавалося до останнього розіграти комбінації, завдати вирішального удару в площину воріт. М'ячі фактично не летіли в грі, Ігоря Шилова ми не бачили. Були простріли, були проходи із флангів, але без загроз реальних. Натомість тут в Радіївки ці моменти, які були створені, хоча не можна і сказати, що вони були там 100%, але ті моменти, і ті нагоди і загрози, які були створені при швидкому переході від оборони до атаки, якраз саме потенційної загрози несли більше, ніж ті моменти, які «Металіст» 19-25 створив у першому таймі. Як буде в другому таймі? Зараз побачимо ж. Настрій у фанатів харківського «Металіста» 19-25 у їхньому 14-му і 15-му секторах, як бачимо, хороший. Вони поки що стрибають, співають, танцюють. І, ну, щоправда, нічого поки що святкувати, але, тим не менш, настрій поки що у них хороший. Навіть попри те, що команда не радує своїх фанатів забитими м'ячами у цьому поєдинку. До речі, я вам не сказав, що у першому колі ці команди зіграли восени із рахунком 3-1. Так, 3-1 тоді перемогли харків'яни на виїзді свого нинішнього суперника. Ну, але тоді був і інший тренер, і трошки інша команда. За цей час Врадіївка зміцніла. І сьогодні
команді Олександра Прозетка дає бій. Штрафний призначає рефері. Ну, тут, по-перше, стінку потрібно так, на 9 метрів відійти цим двом гравцям. І у стінці стоїть Сандул із Севедняєвим. Ну і штрафний, звісно, що вже за традицією у цьому матчі виконує саме Сергій Романов. Буде робити навісну передачу. Так, Романов навішує. І знову до удару справа не доходить, але воротар тут так досить підступно. М'яч летів прямо під поперечку, тому вирішив не ризикувати Ігор Шилов. І вибив кулаком за межі поля. Буде кутовий. З правого флангу виконувати Дмитро Нерубенко. Кутових в першому таймі також достатню кількість виконали харків'яни, але усі вони ні до чого не призвели. Як буде у другому? На ближню стійку зараз простріл. Вибивають захисники. Тут хто підхопить? Ємельянов перший. Ємельянов. Порушення правил є? Ні, немає. Показує арбітр, що вкинений за бокової лінії. А жовто-синя команда. Ємельянов залишив право вкинути Процевському. Швидко вкинув Олександр. Віддав на Синицю. Синиця із-під Гончарова намагався видати по флангу пас, але від Гончарова м'яч вийшов знову на аут. Кинули за бокової лінії. Тут Скотаренко. Не зумів на фланзі прострелити. Повернувся назад. На фланг так само вже в глибину. Трошки назад віддав передачу на Нерубенка. Ну і зрештою втратили м'яч харків'яни. Знову ця атака ні до чого не призвела. А от і перша можливість у другому таймі розіграти вдало штрафний удар у команди гостей. Доворіт, звісно, що тут дуже величезна дистанція. Тому розіграли і на лівий фланг адресовується передача на Чорнописького. Ну, немає там можливості пройти по флангу, тому назад відпасували сині і змушені повертатися аж взагалі до захисної лінії. Ну і в активний відбір поодинці кидаються гравці харківського клубу. І заробляє не для своєї команди аут, але тим не менш ось саме ця дія призводить до того, що все-таки виходить м'яч за бокову лінію, хоча і від Ярослава Дегтяренка, але невдало вже вкинули за бокової лінії футболістів Радіївки. Перехоплення відбулося у жовто-синіх, ну але так само і достатньо швидко в середній лінії на чужій половині поля. Харків'яни втратили м'яч, багато зараз ми бачимо в ці останні хвилини втрат в обох команд. Ну і плюс ще й положення поза грою. Ось тепер при перехопленні у середній лінії і після пасу із флангу вперед в розрахунок на Артема Сандула. Положення поза грою якраз саме у сьомого номера в Радіївки зафіксував арбітр. Нагадаю, що Роман Галіцин обслуговує цей матч арбітр із Києва, Олександр Лапицький і Олег Парасунько. Йому допомагають також рефері зі столиці України. Заміна в нас відбулася, як ми бачимо, тільки лише одна, от якраз саме та вимушена у Врадіївки. У чемпіонаті серед аматорів дозволяється робити величезну кількість замін. Ну, в принципі, всі ті, хто в заявці, вони можуть вийти на футбольне поле. От якраз саме 7 гравців із 18 заявлених, якраз 7 заявлені ті, що в запасі, можуть всі семеро з'явитися за необхідністю. Поки що ж лише одна заміна була. І вона була у Врадіївки. Ну, а в нас Синиця. Ще одна спроба. І удар по воротах. І м'яч літає у сітку воріт. Все ж таки забиває харківський металіст 19-25. І з лівого флангу простріл Олега Синиці. І падіння головою забиває. Ну, я так розумію, що визначається Денис Скотаренко. Зараз ми подивимося повтор цього ігрового епізоду. Але вітають, здається, саме якраз його. Падіння фактично головою. Він завдавав цього удару. На 54-й хвилині ось де ця навісна передача і удар Скотаренка головою забиває 30-й номер, свій 13-й м'яч у цьому сезоні і третій за металіст 19-25. Ну і ми бачимо, що після цього голу одразу ж скинули ультрас свої жовто-сині футболки. Вони ось так уже по пояс оголені і ось саме таким чином відсвяткували вони взяття воріт на 54-й
четвертій хвилині. Перший м'яч забиває у своїй. Ну, в другому таймі перший по-справжньому небезпечній атаці і простріл. А, були і в першому таймі купа прострілів з лівого флангу і з правого, але всі вони якось були, не приносили ніякої загрози. І ось тут нарешті таки випорно від спин захисників Денис Скотаренко і скористався цією нагодою, і пасом Олега Синиці забиває свій 13-й м'яч Денис Скотаренко у цьому сезоні і зміцнює свої бомбардирські позиції. Ну, в принципі, він може ще навіть і поборотися за ці тури, що залишається до завершення чемпіонату із головним бомбардиром першої групи Миколою Тимнюком із агробізнеса Волочицького. А Тимнюк забив до цього туру, до 19-го туру у 18 матчах 14 м'ячів, а у Скотаренка було 12, стало 13. Ну і ще в залежності від того, як агробізнес свій поєдинок зіграє у 19-му турі, чи зуміє забити. Але ні, не забив, тому що агробізнес зіграв у нічию. І Тимнюк не забивав за команду із Волочиська, так у нього 14 м'ячів і залишається. Ну там, щоправда, ця нічия нічого абсолютно надзвичайного в турнірній таблиці у першій групі не міняє, тому що там з великим відривом 9-очковим агробізнес випереджає свого найближчого переслідувача, і тому за ці три тури до завершення навряд чи все-таки першу позицію відпустить. Тому якраз агробізнес із Волочиська буде цей чемпіонський матч серед аматорів грати із переможцем першої групи. Якраз претендент на цю перемогу саме команда «Металіст 1925». Була зараз нагода через правий фланг пройти Сандолу і увійти у штрафний майданчик. Ну, але тут поруч із ним одразу ж виникли захисники, вибили на кутовий. Один із нечисленних стандартів кутових будуть виконувати гості у цій зустрічі. Вирішили розіграти. Тут здалеку навіть удар може бути. І проходить удар по воротах. Прямо до рук голкіпера Владиславу Федаку летить. Забирає його кіпер металіста 1925 намертво. От вирішив саме таким чином вести у гру. На правий фланг вкинув. Тут Нарубенко змістився у центральну зону Дмитро. Нара Люченка віддає. Спокійніше почав якось зараз трошечки грати металіст 1925. А от пас із центральної зони вже на половині поля суперника на фланг не вдалий був. Хоча достатньо швидко вдалося перехопити і ще, правда, так само швидко втратити Ралюченкові. Ох, тут небезпечно як. Руками притримував захисник нападника, і арбітр показує йому жовту чи червону? Червону, так, за фол останньої надії. Тому що все-таки тут була притримка рукою, руками Артема Сандула. І арбітр показує червону картку Владиславу Сидоренку, 17-му номерові. Ну, так, вже не встигав, і він розумів, що якщо не зупинить Сандула, то він вийде сам на сам і може забити у ворота Владислава Федака. Ну і тому змушений був ось у цій ситуації на 58-й хвилині. Фолити, і за що отримав червону картку. Ну, дивимося. Ось цей момент, коли не зумів віддати на захисника і далі так притримував руками. Притримка все-таки тут була руками. Штрафний розіграли. Невдало. Але у меншості металіст 1925 буде догравати цю зустріч. В 10-х проти 11-ти. Так, поки що рахунок 1-0 на користь команди Олександра Прозетка, але без центрального захисника буде важко. Тим більше, що, звісно, що зараз вийде центральний захисник на заміну. І це Литвяк. Попередній зустрічі Литвяк якраз грав у матчі із Таврією з Київ. Ну і, в принципі, попередній зустрічі домашній з Єдністю також в центрі захисту грав. Тоді, до речі, якраз саме із Єдністю він забив у свої власні ворота вже в компенсований час. І тоді став рахунок 4-1. Ну і заміна замість Ярослава Дегтяренка. Виходить на поле
От якраз саме цей Олександр Литвяк, про якого ми говорили. Це перша заміна у харків'ян. І вимушена ще одна заміна. Була вимушена заміна у Врадіївки, але через травму. А тут вимушена заміна, тому що потрібен ще один центральний захисник. А в пару до Максима Цвіренка, самого Цвіренка залишати у центрі захисту, все-таки це дуже ризиковано. Міг би хтось із опорних півзахисників опуститися на позицію Владислава Сидоренка. Ну, але вирішив Презетко, як бачимо, випустити під 21-м номером Литвяка. Тепер Литвяк із Цвіренком буде грати. А в центрі поля двоє гравців тепер залишається замість трьох. Ралюченко із Романовим. На вістрі атаки єдиний автор забитого м'яча у сьогоднішньому матчі, як і раніше, Денис Котаренко. Ну і фланги залишаються ті ж самими. Ну, фактично за схемою 4-4-1. Тепер ось так, в меншості буде діяти команда «Металіст» 19-25. Тим не менш, у меншості заробляють харків'яни штрафний на чужій половині поля. Ух, яке хороше відбирання. І Скотаренко сам проходить, вирішив пробити, в захисника влучає. Але віддамо в належне. А Денису Скотаренко, він у цій ситуації поборовся до останнього, виконав об'єм чорнової роботи, відібрав м'яч, знайшов вільну позицію для удару, вдарив. Воно ще, правда, тільки в захисника влучив. А так Денис Скотаренко молодець. А у даному ігровому... Ось момент, іще один. Ємельянову віддає Скотаренко, але офсайд, здається. А так, підіймає прапорець, я бачу зараз на дальньому фланзі асистент арбітра і показує, що положення поза грою в Ємельянова. Але ж хто віддавав знову цей пас? Знову Денис Котаренко. А саме він на фланзі зумів віддати передачу у штрафний майданчик на Ємельянова. Хоча й положення поза грою опинився Ємельянов. Але якби не офсайд, то могло б все завершитися і більш плачевніше для команди Врадіївка. І ще одна атака харків'ян. І знову Скотаренко. Ну, от саме він у другому таймі поки що є героєм. І він забив м'яч. І він мав можливість ще й забити при вдалому відбиранні, коли влучив у захисника. І ось зараз знову він був на вістрі атаки і вів свою команду вперед. Індивідуальні дії за необхідністю і лідерські свої якості Денис Скотаренко проявляє. Пригадайте, один із гостьових поєдинків нещодавніх у Первомайську, а коли із місцевим муніципальним клубом, коли «Металіст» 19-25 програвав 0-1, і вже у компенсований час завдяки індивідуальним діям Денис Скотаренко пройшов у штрафний майданчик, увірвався, обіграв кількох гравців і точно поцілив у кут воріт на 94-й хвилині і врятував свою команду від поразки. І ось зараз, тут офсайд, так, положення поза грою у Врадіївки. А і ось зараз у другому таймі Денис Скотаренко і забив, і зараз навіть попри те, що у меншості грає команда Презетка, зараз спокійніше якось трошки грає команда господарів. Ну, але в будь-якому разі, для синіх це плюс. Ну, і ось якраз через центр тут Гончаров намагається пройти, але Ралюченко вдало зіграв опорний півзахисник, хоча в нього ще й немає такого великого досвіду, як, зокрема, в того ж самого, от, приміром, Пивоварова, опорника, який сьогодні в запасі. Але от якраз саме в цих матчах чемпіонату серед аматорів, в чемпіонаті Харківської області, який вже завершився, в зимовому чемпіонаті, якраз, який також нещодавно завершився, і переможцем стала команда «Металіст» 19-25. Ось саме в цих матчах, передусім в чемпіонаті серед аматорів, набирається досвіду ось ця молода команда, яка з наступного сезону, ну, вже в будь-якому разі має можливість, адже ніяк, ні за яких розкладів нижче четвертого місця «Металіст» 19-25 не опиниться. Тому в наступний сезон заявлятиметься команда «Презетка» на другу лігу. І бюджет команди збільшиться, і в другій лізі там уже і суперники серйозніші будуть. І там от якраз будуть набувати досвіду ці молоді хлопці Олександра Презетка. Так, дехто з них уже мав певний досвід виступів у команді «Металіст», який ще от перед тим, як розпався, догравав у українській прем'єр-лізі весняну частину у 2015 році.
І там, от, зокрема, ну, той же самий там Олег Синиця, вже є деякі гравці, які мали досвід виступів на вищому рівні в українському футболі. Ну, але от більшість зараз набуває цей досвід якраз саме в матчах чемпіонату серед аматорів. У нас чергова зупинка у грі. 65 хвилин позаду у нашій зустрічі. Ну і дивимося, ось де цей ігровий епізод, де опинився на газоні третій номер капітан команди Роман Мізернюк. Ну і що, невже також він не зуміє продовжити зустріч? Ну як же ж так? Був момент у першому таймі, коли на ношах працівники медперсоналу виносили 20-го номера Костянтина Чаоса. І ось зараз, схоже, що у боротьбі на другому поверсі невдало на ногу приземлився і підвернув гомілкостоп третій номер і капітана. А без капітана Романа Мізернюка буде вкрай складно. Що, невже заміна необхідна? Так, я вже бачу, що під 15-м номером виходить Віталій Садовський до кромки поля. Так, і арбітр показує, що замість третього номера і капітана команди Віталій Садовський зараз вийде на поле і буде діяти тепер у центрі захисту разом із Кирилом Шиманцем. Прикро, що така саме дві заміни, обидві вимушені у команди В'ячеслава Єремеєва. Поновилася гра на фланзі харків'яни, але втрачає м'яч Дмитро Нерубенко. І одразу ж перехоплення і пас на Артема Сандула. У центр Сандул віддає, тут вже центральний півзахисник далі. Вкидає на Ахіт розрахунок на Севедняєва, але занадто близько. І не в тій позиції стояв Севедняєв для того, щоб нас догнати і дістати цей м'яч, який був адресований вперед на атаку. Ну от зараз знову Севедняєв, але відпасував назад Севедняєв на Шпартко. Поки що на своїй половині поля із м'ячем сині. Ну, їм немає, ну, є куди поспішати, якщо вони хочуть врятувати цей поєдинок і спробувати здобути очки, граючи в більшості проти металіста 19-25. Ну, але от саме з позиційною атакою, як ми бачимо, зараз особливо не поспішає команда В'ячеслава Єремеєва. Ось зараз хороше закидання на лівий фланг. І небезпечно може бути Зайчик. Розвертається Зайчик, в оточенні двох захисників прострілює, і арбітр показує, що саме від 11-го номера в Радіївки м'яч виходить за межі поля, буде удар від воріт. Третю заміну готує Єремеєв, і під 18-м номером зараз ще на полі з'явиться Дмитро Дружинський. Ще занадто багато часу у цій зустрічі. Та й плюс ще у меншості тепер уже грає команда господарів, щоб говорити про те, що у цьому матчі щось вирішено. Абсолютно нічого не вирішено, навіть попри те, що мінімально поки що виграє команда Олександра Прозетка. Ну і бачу, що під 9-м номером вже перевдягнувся і зараз на поле вийде так само Сергій Давидов. Давидов виходить замість Нерубенка. Ну і схоже, що буде діяти він на позиції правого півзахисника. Були вже матчі у цьому сезоні, коли Давидов грав на позиції правого півзахисника. Така саме тоді, коли був травмований Нерубенко і пропускав матчі. Ну і схоже, що якраз саме на позиції, де грав 88-й номер. Ну і заміна у Врадіївки. Замість 11-го номера Дмитра Зайчика вийшов Дмитро Дуржинський, про якого ми говорили. Третя заміна у Врадіївки. Дві заміни поки що у металіста 19-25. Дуржинський буде діяти якраз на фланзі півзахисту, там де і діяв 11-й номер.
Сводняєв закидає на правий фланг. І ви знаєте, навіть зумів тут все-таки віддати передачу. Небезпечний удар по воротах. Може бути, ворота рятує Владислав Федак. Який момент зараз у Врадівки зрівняти рахунок наприкінці, ну не наприкінці, а на 70-й хвилині зустрічі. Кутовий буде із лівого флангу. Але ж яка нагода була? По-перше, тут віддамо належне Віталію Шпартко, правому захисникові, який не випустив м'яч на дальній стійці. І я думаю, зараз після того, як кутовий виконують гравці команди у синій формі, ми подивимося повтор того ігрового епізоду. Невдалий розіграш, вибивають захисники на фланг. І є можливість контратаку у них провести. Так. Ось він момент. Синиця. Проходить Синиця. Віддає Олег передачу на Романова. Романов на того ж самого Олега Синицю, який вже робив бігання з лівого флангу у штрафний майданчик. І вийшло так, що ну, не в ноги захисникові, а якраз саме в ту зону, де захисник був. Віддав, і захисник ліквідував цю загрозу, м'яч так не дійшов до Олега Синиці. А непогана могла бути контратака саме якраз у харків'ян у цьому ігровому епізоді. Зупиняє арбітр зустріч і буде штрафний виконувати на чужій половині поля. Тепер уже із правого флангу команда «Металіст» 19-25. Ну і Романом показує, що робитиме навіс. Так, робить навіс, удар головою, м'яч у сітці! Забиває, до речі, зверніть увагу, хто? Олександр Литвяк, 21-й номер, визначається, він у штрафному майданчику опинився. І виправляється Литвяк за ту помилку в попередній домашній зустрічі, коли у власні ворота забив вже в компенсований час. Непорозуміння відбулося між ним і голкіпером, тоді Коверя вийшов на заміну, голкіпер запасний. І молодий Коверя невдало на виході зіграв. А Литвяк хотів йому скинути. І вийшло так, що Литвяк головою забив у власні ворота. А це було в попередній домашній зустрічі. І зараз виправляє ту помилку. І той момент, який стався в попередній домашній грі, Литвяк, забиваючи головою. Дивимося ще раз. Навісна передача. І головою 21-й номер харківського металіста 19-25. І рахунок на 71-й хвилині зустрічі стає 2-0. Навіть в меншості харків'яни подвоюють перевагу і роблять іще один крок до здобуття трьох очок у цій зустрічі для того, щоб повернути собі першу позицію у турнірній таблиці. Ну, поки на своїй половині поля Врадівка, хоча зараз через центр просувається і можуть розгорнути атаку, і це може бути небезпечно. Гончаров віддавав, Гончаров розрахунок на Сандула, але вже м'яч потрапив до рук голкіпера. Ємельянов кидає за бокової лінії. Довго думає він. Тут він довго йшов до м'яча перед вкиданням аута. От нарешті вкинув. Але тут велике скупчення гравців. Так досить щільно гравці і в синій, і в жовто-синій формі зібралися на одному клаптику поля. Вдалося і вийти із центральної зони. І ще й арбітр, в центральну зону ще й арбітр показує, що порушення правил. Я так розумію, Скотаренко жовту картку показав 30-му номерові арбітр. А підштовхнув у спину футболіста Врадіївки Денис. І це попередження для команди «Металіст» 19-25. Ну, от у нас нарешті є можливість. Пам'ятаєте той момент, коли Врадіївка могла забити? Ось тут, коли головою правий захисник дістав м'яч, сімка скинула і удар по воротах відбувся. Сандул скидував під удар і могли забити, і тоді врятував голкіпер Владислав Федак.
І от після якраз саме того сейва Федака, коли м'яч на кутовий перевів голкіпер, невдало розіграли кутовий гості і вже в своїй наступній атаці, а металіст 19-25 забив другий м'яч. Гончаров на фланзі. Тут Ємельянов, арбітр навіть показує, що не від Ємельянова м'яч вийшов, а від Гончарова, буде в киданні за бокової лінії. Ну, може вже значно спокійніше себе почувати команда Олександра Прозетка. А так, рахунок був 1-0, коли відбулося вилучення. Але навіть у меншості харків'яни спромоглися забити другий м'яч, вдало розігравши стандарт. І після виконання штрафного і після пасу Сергія Романова головою забив Олександр Литвяк. Ну і Врядівка не здається. Тут варто віддати належне команді Єремеєва, що попри те, що рахунок 0-2, вони хоч якось, але намагаються битися. І достатньо часто ми бачимо синіх на половині поля суперника. Так, можливо, десь от саме в індивідуальній майстерності поступаються підопічні Єремеєва своєму супернику, більш молодій харківській команді. І ми в першому таймі, пригадуєте, у першому таймі значно більше виходило у гостей, аніж у другому. У другому таймі все-таки харків'яни додали. Ну і як результат, забитий м'яч перший і навіть в меншості другий. І тому ситуація в нас все-таки помінялася зараз. Але вже кілька хвилин не виходить із половини поля суперника Врадіївка. Ну от перед штрафним майданчиком все-таки втрачає м'яч Гончаров. Перехоплення у жовто-синіх і є можливість через фланг провести атаку. Синиця. Залишається Синиця із м'ячем. У центр віддає. Так, віддав пас на Скотаренка. Знову Синиця у центральній зоні. На правий фланг. Віддав пас на Давидова. Показує Скотаренко, що може прийняти на голову. І з розвороту навіть може бити. Ні, головою захисник не дозволив все зробити. Скинув на голкіпера. А от якби не захисник, то міг би все-таки м'яч долетіти до Дениса Скотаренка. І міг би там вже готувався так з розвороту завдати удару Денис Скотаренко. Але м'яч до нього не дійшов. Зупинка в нас у грі. Починає судома зводити ногу гравцям от декілька хвилин тому на протилежному фланзі за межами поля. А судома зводила ногу гравцеві Врадіївки, зараз Олегу Синиці. Ну, команди вже відбігали майже 80 хвилин у цій зустрічі. Наприкінці матчів це достатньо часто у футболі буває. Тому це така невеличка пауза і ще й так само попити водички гравцям обох команд. Ну і гра буде зараз поновлена. Так, і за бокової лінії, і з лівого флангу зараз буде вкидати аут металіст 19-25. Ну і тут справа в тому, що вибито було м'яч гравцями Врадіївки за межі поля, коли допомогу надавали у штрафному майданчику. Тому за принципами фейерплей вкинув аут захисникам Врадіївки Олег Синиця. І з м'ячем якраз сині розгортає свою позиційну атаку. Шпартко на фланзі. Ну, був тут з м'ячем уже Шпартко. Але ну, так і не зумів належним чином обробити його. Тому вкине за бокової лінії Ємельянов. А я бачу, що перевдягнувся зараз і вийде на футбольне поле ще один досвідчений гравець. Олександр Пивоваров під 33-м номером. Ну, звісно, що зараз харків'яни більше зосередилися на захисних діях і більш так спокійно і впевнено захищаються біля власних воріт, чекаючи позиційні атаки і зустрічаючи позиційні атаки суперника. Вийшов м'яч за межі поля, тому заміна. Замість 10-го номера Синиці вийде на поле Олександр Пивоваров. Ось тут, до речі, цікаво буде подивитися, хто займе позицію Синиці на позиції якраз саме зліва у півзахисті.
Адже Пивоваров – це номінально центральний опорний півзахисник. І оплесками проведжають синицю вболівальники і зустрічають досвідченого Олександра Пивоварова. Молодим складом металіст 19-25 розпочав цей матч без жодного досвідченого гравця. І от зараз уже в другому таймі, ну ще правда вже після того, як рахунок став 1-0, вже виграючи по ходу зустрічі, випустив спочатку Прозетко Давидова на заміну замість Нерубенка. І ось тепер уже випускає і Пивоварова. І в атаці харків'яни Пивоваров віддає на Романова. Романов, схоже, що зайняв позицію лівого півзахисника. Штрафний арбітр призначає. Порушення правил він фіксує прямо перед карною зоною команди гостей. І це момент, який можна реалізувати зі штрафного. 2539 уболівальників. Диктор по стадіону оголошує саме таку кількість глядачів на ОСК «Металіст». Ну, звісно, що чим далі буде команда новостворена харківська просуватися по лігах, і від аматорської до другої, і до першої. Адже цілі стоять як найвищі, і стоїть відродження славного харківського клубу, тепер уже під назвою, вже «Металіст 19-25». Але от поки що в аматорах входять 2-3 тисячі, буває 4-5 тисяч уболівальників. Давайте подивимося за штрафним. Хороший момент, який був, і Романов пробував. Але від хрестовини м'яч пролетів якраз прямо над нею. Нікого м'яч не зачепив, тому буде удар від воріт виконувати голкіпер. Ну і тут я бачу, що необхідна допомога невеличка правому захисникові в Радіївки Віталію Шпартко. А тим часом воротар увів м'яч у гру. Поки що у меншості команда гостей. Порушення правил з боку Ралюченка фіксує арбітр. Ну, от якраз бачимо тут щось із рукою у Шпартка. Котаренко в центральній зоні. Зумів він все-таки віддати пас на Пивоварова. На лівий фланг, на Романова. Романов, Ємельянов підключається. Отримує передачу Владислав. Прострілює. І головою удар по воротах. Поперечка рятує ворота в Радіївки. Ви знаєте, все ж таки в другому таймі значно «Металіст» 19-25 додав. Якщо в першому ось ця молода команда без досвідчених Давидова, без досвідченого Пивоварова грала і дуже так тяжко і туго давався перший тайм, без моментів, без, от, мало що взагалі в Радіївка дозволяла, дисципліновано і організовано в захисті діяла перед штрафним майданчиком, а то у другому така сама. Після цього голу на 54-й хвилині, який забив Скотаренко, і навіть вже після вилучення, адже із 58-ї хвилини після вилучення Сидоренка в меншості грає «Металіст» 19-25, але за моментами в другому таймі вже однозначно переграє в Радіївку, і ми бачимо, що на другий тайм силу команди В'ячеслава Єремеєва все-таки дуже мало. Ну і в порівнянні із першим таймом ми навіть не бачимо ось цих небезпечних контрвипадів і переходів швидкісних від оборони у атаку, довгими пасами відрізаючи середню лінію і шукаючи попереду Артема Сандола або флангових півзахисників Зайчика або ж Сиводняєва. Ну Зайчик уже пішов із поля, і в нас Дружинський діє на позиції лівого півзахисника тепер. Але в другому таймі ми то от фактично, окрім того одного моменту і суперсейву голкіпера Владислава Федака, ми більше нічого у Радіївки не бачили. Був момент, от якраз саме тоді, на 69-й хвилині, на 70-й навіть хвилині, коли могли гості забити. І лише тільки майстерність голкіпера врятувала, і м'яч він перевів тоді на кутовий. І вже після кутового, невдало розіграного, наступна була атака. І штрафний, право на штрафний здобули харків'яни, вдало його розіграли, і другий м'яч забили в цій зустрічі в меншості. Ну що ж, ще одна заміна. І замість 17-го номера Василя Чернописького виходить 19-й номер Олександр Пономаренко. Зліва в захисті грав Чернописький, і от бачу, що пішов якраз саме на позицію на лівий фланг 19 номер Олександр Пономаренко.
Це вже четверта заміна у Єремеєва у цій зустрічі. Ні, нема порушення правил. На фланзі арбітра показує, що тут потрібно все ж таки підводитися і продовжувати зустріч Давидову. Він із правого флангу зі свого деграв перейшов на лівий. От гра металіста 19-25 зараз перейшла до наступного характеру. Здебільшого на своїй половині поля зустрічає команда Презетка свого суперника, маючи комфортну перевагу у два м'ячі, і чекає помилки для того, щоб перехопити м'яч і самим у контрвідповіді створювати загрози і швидко переходити у атаку. Через центр поля на фланги, де грає зараз уже, ми бачимо, зліва Романов і справа Давидов. Ну і через центр, де відтягується до середньої лінії Скотаренко. І за необхідністю допомагає, шукаючи цю от якраз цей зв'язок із середньої лінії із Ралюченком і Пивоваровим. Ну і диктор по стадіону зараз оголошує, що наступний матч, ми ще в першому таймі про це говорили, так, буде 31 травня грати металіст 19-25 із командою «Квадро» з Первомайського Харківської області. Так що дербі на нас з вами, друзі, чекатиме в прямому ефірі на офіційному каналі в YouTube. Чекайте пряму трансляцію. І матч так само, як і будь-який поєдинок команди «Металіст 19-25» розпочнеться о 19:25. Ми бачимо, що так достатньо вміло використовує ось цю фішку із назвою клубу. Сам футбольний клуб «Металіст 1925» і свої навіть матчі розпочинає о 19 годині 25 хвилин. Ну, так і в старі добрі часи зараз перегукується фан-сектор із уболівальниками на центральній трибуні. Вперед метал, вигукує фан-сектор ультрас. І так само центральна трибуна у відповідь відповідає вперед метал. Це дуже часто було, коли грав металіст, який вже розвалився і не існує, але тоді значно більше. Який момент зараз Пивоваров міг забивати? Так, вже не існує той металіст, який грав у прем'єр-лізі, у лізі Європи, здобував бронзові нагороди неодноразово, команда, яку тренував Мирон Маркевич, в якій було багато легіонерів. Але ось ця молода команда, металіст 19-25, ми бачимо, що б'ється, і нехай поки що на сьогоднішній день грає у аматорській лізі, але ну, от навіть сьогоднішні зустрічі з Радіївкою у меншості переграє свого суперника. У другому таймі, от якраз саме додавши у грі, в організації гри. І окрім цього, ще рахунок 2-0 вже на цю хвилину. У другому таймі ще і без цих двох м'ячів могли забити неодноразово. Поперечка врятувала декілька хвилин тому ворота в Радіївки. Ось зараз у попередньому епізоді після флангового пасу справа удар головою був Олександра Пивоварова, який вийшов на заміну, досвідчений опорний півзахисник, але воротар відбив цей момент. І ще одна атака, небезпечно може бути. Ємельянов опиняється, арбітр тут жовту покаже, напевно, зараз однозначно. Порушення правил тут він фіксує. Збив центральний захисник Владислава Ємельянова. І право на стандарт зараз здобули харків'яни. Ну, поки що давайте, поки в нас пауза, подивимося момент, який стався кілька хвилин тому, після прострілу із правого флангу від Давидова головою, ось тут поруч із центральним захисником в Радіївки знаходився Пивоваров, але зумів завдати цього удару і майстерність голкіпера врятувала. І дивимося момент, коли ось якраз після цього пасу і сам попереду чомусь там опинився якраз саме лівий захисник Владислав Ємельянов, але зупиняє його. І так само цей другий номер Кирило Шиманець, який кілька хвилин тому із-під нього пробував Пивоваров. І ось тут змушений Шиманець фолити. І арбітр призначає штрафний. І у нас на 89-й хвилині зустрічі є можливість у металіста 1925 зі стандарту забити третій м'яч і зробити рахунок розгромним.
Так, 2-0 – це комфортна перевага і хороша, а 3-0 – це все-таки вже як-не-як, але вважається розгромом. А до воріт тут велика дистанція, Пивоваров пробиває. Так, низом б'є Пивоваров, але прямо в руки голкіперові. Дві нагоди в Олександра Пивоварова. Ось перед цим якраз кілька хвилин тому головою. Він дуже реальний шанс мав забити, але воротар врятував. І виконання стандарту. Низом пробив. Так, достатньо сильно, але ніякої особливої загрози для голкіпера цей удар не справляв. У нас ще одна зупинка у грі, відбувається заміна, а ми якраз на повторі бачимо, як штрафний виконував Пивоваров прямо з рук голкіпера. І тим часом у нас заміна відбувається в Радіївки передусім. І 14-й номер на полі з'являється Владислав Марчук. І замість 7-го номера Артема Сандула, який у першому таймі був активним, відривався неодноразово від центральних захисників. І міг навіть забити в першому таймі кілька разів на швидкості, випереджаючи захист металіста 19-25. Вони були вже в ролі наздоганяючих, але так свої ті шанси не реалізував, вже пішов з поля. Ну і заміна. Замість автора першого забитого м'яча у цій зустрічі Дениса Скотаренка і свого 13-го м'яча у цьому сезоні. А під 7-м номером тепер на поле виходить Максим Єрмоленко. Молодий, 19-річний Максим Єрмоленко вийшов замість Дениса Скотаренка. Свою справу Скотаренко зробив, а він от якраз своїм голом на 54-й хвилині зробив так, щоб команда «Металіст 19-25» розслабилася і почувала себе вже далі спокійніше. Адже коли от веде в рахунку команда «Прозетка», вона себе значно впевненіше почуває. І от якраз саме після цього голу, який ми побачили на 54-й хвилині, а далі вже якось так став більш розслабленіше діяти і впевненіше харківський клуб. Навіть попри те, що вилучення сталося на 58-й хвилині і арбітри видали Владислава Сидоренка, навіть у меншості спромоглися харків'яни забити на 71-й хвилині. Після удару головою Олександра Литвяка, та ще й після Литвяка могли забивати як мінімум двічі. Поперечка рятувала, воротар рятував команди в Радіївка. Так що якщо вже аналізувати зустріч цю загалом, адже у нас компенсований час пішов і 4 хвилини арбітр додав, то в першому таймі в Радіївка навіть, ну, за моментами навіть тими, які були створені, і тими контрвипадами, і тою гарною грою від і переході від оборони у атаку, і ті моменти, які були створені в Радіївкою, десь ось за цими моментами навіть трошки перегравала в Радіївка свого суперника у першому таймі. У металіста дуже мало ще виходило, але передусім через те, що захист в Радіївки тоді діяв у першому таймі дуже дисципліновано, організовано і мало що давав створювати команді Олександра Прозетка. То в другому таймі, от якраз також достатньо туго розпочалося, але от той гол і той простріл із лівого флангу і удар головою Скотаренка, він все-таки дійсно розслабив команду Прозетка, і харків'яни розпочали грати от саме у той свій футбол, як вони вміють. Грати у свою гру, що і дало в підсумку результат, навіть попри те, що команда господарів грає більшу частину другого тайму в меншості. Компенсований час у нас уже третя хвилина підходить до завершення. І ще, ну, трошки більше хвилини залишається командам зіграти. Ну, так що 31 травня свій наступний матч зіграє «Металіст 19-25», про це я говорив, то свій наступний матч в Радіївка зіграє 3 червня із командою «Авангард Карюківка», із аутсайдером, ну, ще правда, вже не із явним аутсайдером, адже ця команда піднялася на предостанню сходинку, але ось ця битва 10-ї і 9-ї команд буде відбуватися на полі в Радіївки 3 червня. Це буде матч 20-го туру, ще два матчі потім залишиться. Навіть один все-таки в Радіївки. І Сквадро, до речі, така знову приїде в Харківську область, але в Первомайське в Радіївка. І 17 червня мав завершитися матчем із Солі Плюс, чемпіонат для Врадіївка. Але оскільки ця команда знялася, то буде зарахована технічна перемога в Радіївці. Ну а «Металіст 19-25»
здобуває перемогу, адже лунає фінальний свисток від арбітра зустрічі Романа Галіцина. І 2-0 сповіщає він своїм свистком загальну перемогу з різницею у два м'ячі команда Олександра Презетка. Набирає у турнірній таблиці металіст 1925, таким чином 39 очок, на 2 очки випереджає Таврію Скіф із Роздола і ще на одну гру має зіграну менше. Відтак, свої поєдинки, я навіть повністю вам скажу, після квадро, цей перенесений матч останнього 22-го туру, команда зіграє 4 червня ще на виїзді із Сімферопольською Таврією у Бориславі. Адже саме там, у Херсонській області, проводить свої поєдинки команда Таврія Сімферополь. І завершиться сезон саме якраз у матчах в чемпіонаті в другій групі. 10 червня металіст 1925 зіграє на виїзді останній поєдинок із авангардом у Калюківці у Чернігівській області. Ну і, звісно, якщо вдасться команді Презетка здобути перше місце у турнірній таблиці у другій групі, то буде грати із, ну, швидше за все, однозначно із командою «Агробізнес Волочиськ», але про це все-таки ще зарано говорити, але всі передумови для цього, власне, є. 2-0. 54-та хвилина Скотаренко, як ми бачимо в титрах, 72-та хвилина Литвяк. Ми вітаємо команду Олександра Презетка із перемогою, здобуттям 3 очок. Фан-сектор харківського клубу, ось «Ультрас» із шаликами, знову вони вдягнули свої футболки. Хоча і не всі, і команда у жовто-синіх кольорах прийшла подякувати своїм ультрас за підтримку. Ми завершуємо трансляцію цього поєдинку, яка була для вас організована компанією Kemin TV та офіційним та футбольним клубом «Металіст Харків». І трансляцію ви могли змогу бачити на офіційному каналі в YouTube харківського «Металіста» 1925. Для вас цей поєдинок із Харкова ЗСК «Металіст» коментував Олександр Тингаєв. Я вам дякую за увагу, колегам дякую за роботу в сьогоднішньому матчі. Вболівайте, друзі, за український футбол. І до зустрічі у прямому ефірі.